що ж, 15.15, СТН «Панорама» починається. Євгенія Золотоверха, я Слава Соломка. І давайте дізнаємося, про що сьогодні йтиме мова. Жахи міської електрички. Коли зникнуть проблеми старих вагонів та скасування рейсів? Побори у столичних школах. Як вирішити конфлікт вчителів та батьків? Коронавірус шириться світом. Як захистити себе від смертельного захворювання? Ну що ж, і одразу хочеться почати, Женя, і тобі сказати, і всім нашим глядачам, що є тривожні новини. Вони не стосуються Китаю, вони не стосуються ніяких хвороб, а тому що, виявляється, в Києві працюють злодії, точніше, злодійки, крадійки. В нашої журналістки вчора ввечері витягнули, вкрали телефон. Під час того, як вона знаходилася в книгарні, обирала собі книжку, дві злодійки працювали разом. Одна прикривала іншу. От якщо можна, наші режисери і редактори, покажіть, будь ласка, це відео, як відбувалося. Ось там знайшли з камер спостереження і показують. От безпосередній момент, як дві злодійки витягнули у нашої журналістки Оксани Цибулі мобільний телефон. І вона, звичайно, вона засмутилася, написала заяву в поліцію. Поки що цих злодійок не впіймали. Тому, шановні глядачі, будьте пильні, будьте обережні. Можна навіть, здавалося, в таких пристойних і інтелігентних місцях, як книжковий магазин, стати жертвами таких от вправних кишенькових злодіїв. Я скажу чесно, я думав, що вже у нас на вулицях таких кишенькових злодіїв і немає ось такої злочинності, коли прямо з кишені в тебе можуть щось поцупити. Мене минулого тижня намагалися витягнути телефон, я була так само дуже обурена, але встигла впіймати за руку. Але навіть при цьому все одно цим людям я не бажаю зустрічатися з коронавірусом, бо насправді з Китаю вже надходять такі дуже моторошні кадри, люди просто падають на вулицях. Ось ми зараз бачимо, якраз бачиш, кількість смертей від пневмонії нового типу вже зросла до 26. Про це повідомляє Нацкомісія спеціальної охорони і здоров'я. І що найстрашніше, що насправді вже зафіксовані випадки в Італії, Франції, у Фінляндії сьогодні два випадки коронавірусу знайшли. І тож знаємо, що в Китаї вже закриваються цілі міста. Ось 13 міст вже в Китаї закрили. Але я не розумію, от як можна закрити місто? От як можна закрити місто? Воно ж величезне. Навіть маленькі китайські міста, маленькі, це міста-мільйонники. Це скільки має бути, не знаю, армія, там, Нацгвардія, поліція, щоб очепити. Все одно ж люди будуть знаходити якісь там шпаринки, аби вилізати звідти. Ці ж відео якось з'являються, вони пролізають, проїжджають, пробігають скрізь ці коридори охорони і все одно вибираються з тих міст і розносять далі, або нам не розносять цей коронавірус, так званий. Ні, я не думаю. Ну, по-перше, це Китай, все ж таки вони більш дисципліновані. Здрасте, у них така доволі сувора схема, і ти знаєш, що там є схема якраз загального рейтингу людини, і у них все автоматизовано, відеокамери. Ну, китайці ж не роботи, вони все одно хочуть жити. Ні, вони люди, я розумію, і це видно, що вони десь виїжджали. Звідси і поїдеш в Одесу, наприклад. Ну, це ж неможливо. Розумієш? Ну, от чи варто хвилюватися з цього приводу українцям, знає лікар Комаровський. Давайте його почуємо. Шанси на те, що ми з цим справимося, достатньо великі, але всяка може бути. Але головне, ребят, не панікувати, пам'ятати о тому, що і вже зараз серед тих, хто заболів тяжело, в основному старики і діти, обращать внимание на местный иммунитет. Кто забыл, что это такое? Это защита слизистых оболочек. Много пить. Если вы хоть чуть-чуть заболели, сидите дома. От так от, заболіли, сидіть дома. І все. І не нападе на вас китайський коронавірус. А з нами в студії сьогодні Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ». Тарасе, от в мене питання до вас. Як людини логічної, людини розсудливої. От навіщо поширюють в світі ось цю паніку навколо коронавірусу? Ну, є ж тут якась логічна історія? Ну, мені здається, що це намагання засобів масової інформації залучити увагу глядачів, тому що коли якийсь жах, коли якийсь страх, коли небезпека, люди намагаються звернути на це більше уваги і
Тому, коли розповідати, що все добре, ну, люди не дивляться, чи не читають новини, чи не слухають радіо. А коли раптом якісь такі жахливі речі, все, наші вуха, наші очі, все заточено під те, щоб слухати. Ну, і тут нам теж можуть повідомляти якісь ті речі, які заодно реклама чи ще щось таке. Не про телеканал «Київ», але про те, чому зрада, так мовити, розповсюджується дуже швидко. Чому не тільки в Україні. В Україні це, зради ми звикли. Так, тут це у нас це регулярна святе. Подія і нормальний режим. А ось в світі, коли такі речі відбуваються, це виходять новини, breaking news, там ще двоє китайців впало від коронавірусу. Ну, це ж класно. Як залучити увагу глядачів. Хоча, звісно, небезпека є, і, мабуть, треба вести себе досить обережно і поважати себе. І, ну, це стосується будь-якої хвороби, не тільки коронавірусу, тому що, як це не прикро, від грипу вмирають в тисячі разів більше людей, ніж коронавірусу, і це теж небезпечно, але це вже не продається. Продавати breaking news, грип прийшов, таке не, люди не слухають. А ось коронавірус, щось таке незрозуміле, таке загадкове, з короною, і це можна продавати. Ну, ви так смієтесь, от вам не моторошно дивитися такі відео? Ну, правда, коли людина стоїть і просто падає. Ну, чому вона впала, ми не знаємо, може в ній серцем якийсь напад серцевий, чи може задумався і спотикнувся і впав. Ми ж не знаємо, чому. А ось з Китаю прийшло, з китайськими іерогліфами, мовляв, це якось пов'язано з коронавірусом, не інакше. Інакше китайці би не стали це показувати. Тому я думаю, що таке нагнітання це не корисно, тому що в таких обставинах легше захворіти, коли людина переживає. Пийте більше води, як сказав доктор Комаровський, і все буде добре. І не виходьте з дому. Ні, просто дуже коротко давайте згадаємо. От коли в Україні була історія з атипової пневмонії. Так, для кого це зіграло в плюс, скажімо так? Це дало можливість великій кількості корупціонерів обогатитися за рахунок якихось таміфлю, за рахунок якихось таких небезпеки. Продавалися маски, в величезній кількості люди купували аптеки і там скуповували буквально всі ліки, які, де написано щось антигрип чи антипташиний грип чи таке. Тобто це теж бізнес. Залякувати теж бізнес і під ці залякування продавати якісь свої товари, послуги і так далі. Тому будьте благорозумними і сприймайте все з певною долею критичності, але, звісно, теж бережіть себе. Ну, з вашої логіки виходить, що Китаю просто вигідно так закривати своїх громадян в містах, щоб вони нікуди не виїжджали і їх таким чином контролювати? Ні, це Китай робить це, тому що так прийнято робити. Якщо не зрозумілий вірус, треба його обмежити, його розповсюдження. Китай це робить, але не роздмухує. Це ще що, ой, закрили китайське місто, тут таке. Просто він намагається зменшити поширення. Поки лікарі не знайшли якоїсь там надійної боротьби з цією хворобою, намагаються, щоб він не поширився на Китай чи на весь світ і так далі. Тому це розумні кроки з їхнього боку. Коли будь-яка починається епідемія, це роблять і у нас, чи в будь-якій іншій країні світу. Але епідемій в світі багато, але тут дали якусь красиву незнайому назву, і це от пішло по світу так. З таким. І от знаєте, що мене вразило, в Китаї збудують до цієї події, збудують лікарню за 6 днів. Так, от темпи будівництва. І хочеться згадати про наші будівництва, тому що метро на Виноградар працюватиме вже з грудня наступного року. Про це сьогодні оголосив мер Києва Віталій Кличко. Він сьогодні на місці, де будується майбутня станція метро Мостицька, провів виїзну відкриту нараду. Там були представники Київметробуду, там були представники Київської міської ради, там були представники КМДА. І він сказав, що будівництво іде без перебоїв. Це раніше ці там турбувалися, були заяви представників Київметробуду, що може метро будуватися з затримками і можуть не побудувати, тому що якісь там є проблеми, розбірки між собою серед акціонерів. От сьогодні Кличко приїхав і сказав, що все йде по плану, все будується по плану, вже 4 мільярди гривень там якось освоюють, а загалом, значить, скільки там, 6 мільярдів на це місто витратить. Коротше, метро в 21-му році на Виноградар буде. Ні, я зрозумів, що вони почнуть працювати тільки в 21-му році, почнуть роботи, а закінчать вони, я не знаю коли, тому що метро не будується за один рік, особливо в наших умовах. І не знаю. Ні, так, чи... ну, так вже раніше почали. Роботи там вже ведуться, і там вже прокладають ось ці тунелі. Я прочитав цю новину як те, що починаються підземні роботи. І
на цю станцію. Я не є фахівцем з підземних робіт. Ні, там вони, будування. Так, вони візьмуться в цьому місті, візьмуться за підземні роботи, а потім, значить, підуть нагору. І зведення двох станцій обійдеться міському бюджету в 6 мільярдів гривень, і вже метро на Виноградар працюватиме вже з грудня 2021 року. Дозвольте не повірити, тому що зазвичай у нас це відбувається в рази довше. Давайте послухаємо, що саме сказав Віталій Кличко. На сьогоднішній день вже виділено 4 мільярди гривень на закупку обладнання за підготовчі роботи і на виконання тих робіт. Повністю контролюємо кожну копійку, яка зараз використовується. Більш того, контролює не тільки Київська міська адміністрація. Ми звернулися також до відповідних органів для того, щоб всі процеси були абсолютно прозоро, сроки були витримані і кияни отримали результат. Метро на Виноградар. От, бачите, каже, що все буде в термін. Обіцяли на початку, що в кінці 21-го року. Буде в кінці 21-го року. Обіцяно було багато, в тому числі від мера Києва. І Прошулявський міст, ми добре пам'ятаємо, який там повинен був запрацювати ще влітку, а до цього часу повноцінно не працює. Я вчора саме там їхав, і тільки по дві смуги в кожен бік, а третя смуга, кілька людей там щось намагаються... Щось нібито так, ремонтувати. Обіцяли, що саме відкриють якраз ось цей проїзд Шулявським мостом до Нового року. А якраз обіцянки були, що влітку 2019 року вже буде працювати. Перші обіцянки були. Ну, можливо, у нас якось так час по-різному плине для чиновників і для громадян. Ну, зрозуміло. Добре, Тарасе і Женя, от в мене для вас є так зване у нас рубрика «Фото дня». От зараз я вам покажу, якщо можна. От дивіться, покажіть. От як ви думаєте, що це таке? На якесь поліно похоже. Хвіст якогось кота. От дивіться, значить, в одному з київських секонд-хендів на відомому ринку, не буду називати де, аби не рекламувати, у київська громадянка Людмила Харченко сфотографувала і сказала, що продавали ось такі комірці, шарфи, сумки і пояси з отакого матеріалу. І вона сказала, що в мене з самого дитинства були котики. Я їх дуже люблю. В мене були такі котики, сякі котики. І котяче хутро я ні з чим ніколи не переплутаю. І вона, значить, виклала це на Фейсбук, подзвонила в поліцію, сказала, що подивіться, тут на секонд-хенді продають котячий одяг. От, і потім вже, коли приїхала поліція, всі ці речі з котячого хутра поховали, поліції нічого не показали, і навіть в них не було ніяких документів, а оця Любов Харченко, вона сфотографувала і виклала, що там навіть були печатки іноземні, здається, з Німеччини завезені ці речі з секонд-хенду, що там були якісь такі з котячим логотипом. Може, це штучне хутро котяче? Ну, може, це якраз воно під кота зроблене? Ну, от вона сказала, ця пані Людмила, що от вона ні з чим не перепутає котяче хутро, а у мене ж питання про інше. От дивіться. Ми, секонд-хенду у нас багато продається, і взагалі люди в Україні купують секонд-хенд, причому чим далі від столиці, тим більш затребовані ці магазини. А якось збиралися у нас розібратися, тому що у нас же секонд-хенд завозиться в Україну, наскільки я пам'ятаю, у вигляді гуманітарної допомоги, тобто на нього не сплачують податки. Оціми тюками він завозиться. Так, з митниці у нас великі проблеми. Це називається в народі контрабандою, хоча це не контрабанда, тому що контрабанда – це тільки заборонені речі, це контрафактне перевезення товарів, коли намагаються перевезти дорогі товари під виглядом дешевих, або навіть більше того, як гуманітарна допомога. І це справді масово, це в Україні триває. І чесні торгівці, які намагаються завозити все почесно, з сплатою мит, вони стають неконкурентно спроможними, тому що мита, тому що перевезення, це все досить дорого, здорожчує вартість товарів, і ті, хто намагаються обходити митницю, не сплачувати ці внески, ці платежі, вони мають величезні переваги. Як з цим боротися, не дуже зрозуміло, тому що на рівні навіть митної нової служби немає розуміння, як боротися в першу чергу з тими піджаками, як вони називаються. Це коли люди, які живуть в прикордонних районах, переходять кордон декілька разів в день і кожен раз переносять з собою певну дозволену кількість речей. Це може бути там якась сумка чи щось таке. А за добу по факту виходить значно більше, аніж дозволено. Це виходить величезні обсяги. І зрозуміло, що ці люди не самостійно це возять. Вони возять на якесь замовлення. Тобто є якийсь організатор,
який надає послуги великим компаніям, як перевезти, умовно кажучи, там 10 тонн якоїсь шкіряної дорогої одягу дорогого чи взуття дорогого. Ну от кожен громадянин бере там по 3 пари якоїсь Gucci чи я не знаю щось таке, яке коштує декілька тисяч доларів, не декларують, просто переносять як власні речі. Не потім сплачують за це податки. Не сплачують ніяких податків, мито, потім віддають десь тут в Україні. Як з цим боротися, не зрозуміло, чи це є бізнесом, чи це є все-таки ухилянням. І такі проблеми є, і нам ще як державі треба ці питання вирішувати, тому що таких інших країнах такого немає ніде. Mm-hmm. Тільки в Україні такий бізнес процвітає, як назвали вже піджаки. Але я дуже сподіваюся, що насправді це хутро не котиків, я за котиків, але насправді в мене в голову прийшов такий анекдот. Котяче манто. Ні, я б не купила. Мені прийшов в голову насправді анекдот такий. Це трохи чорний гумор. Я за добре поводження з тваринами, але пам'ятаєш, раніше було таке, що з'їж 5 чебуреків, збери кота, ось сказали, що котів збирали. І зараз це, ну там, купи манто, порахуй, скільки котиків було. Я сподіваюся, що це неправда, а тим паче ти кажеш, що це було заведено з Європи. Промисловості, з багатовікової промисловості, можемо подивитися, що одяг з хутром скота, він не розповсюджений. Чому? Мабуть, це саме тому, що він не є зручним, чи не є надійним, чи ще щось таке. Тому що, якби це можна було використовувати, то за тисячоліття, напевно, би це людство використовувало. Оскільки цього не було, для промисловості кіт, собака, якийсь кролик, чи ондатра, чи хтось ще, вони не відрізняються. Це жива істота, яка вирощується заради цього хутра. Так? І угу. Котів для хутра не вирощують, тому я не думаю, що це ці випадки – це справді. Це така гумористична історія, так? Але хотілося запитати, що у нас з реформуванням митниці, митної служби? От це найголовніше нас турбує, тому що, бачите, от завозять, вже невідомо, можливо, навіть котячим Антоном привезли з Європи у вигляді гуманітарної допомоги в секонд-хенд. Реформа митниці йде. Сьогодні нове керівництво митниці. Пан Максим Нефьодов, який був одним з співстворців системи «Прозоро», яка очистила реальні державні закупівлі. Сьогодні він став головою нової митної служби. І зараз йде етап призначення нових керівників в митниці. І з того, що він повідомив, пан Нефьодов, він сказав, що понад 500 найбільш одіозних митників, які працюють ще до цього часу фактично в старій митниці, не будуть переведені в нову митну службу. Це буде очищення, це буде якісь нові люди за новими принципами, більше буде системі ризиків надаватися переваги. Не просто, що митник буде дивитися, я хочу це перевірити, а це не буду перевіряти, тому що це кум щось везе. Це будуть якісь автоматизовані системи, які будуть визначати, що перевіряти, як перевіряти. Вже запрацювали на митниці сканери. Сканери – це такі величезні будинки, який обладнаний певною технікою, яка дозволяє сканувати всю фуру зразу. Одночасно проїжджає ця техніка і бачить, що знаходиться в цілій фурі, щоб не розвантажувати її, щоб це не займало величезний час. Так? Сканер сканує, що знаходиться в цьому автомобілі. Це як рентген виходить? Типу рентгену, так. Передає. Серйозно? Так. А це не шкодить? Ну, рентген, це шкідливо для здоров'я? Для товарів це не шкідливо абсолютно. Ну, не залишаються ці хвилі, людей там немає. Ну, якщо продукти везуть в машині, а їх рентгеном промінили? Це теж не шкідливо, тому що ці долі, обсяги не дуже невеличкі. Ага. Треба зазначити, що ці сканери були закуплені вже багато років тому, але така була саботаж зі сторони митниці, ці сканери не працювали постійно. Щось то запчастин не вистачає, то техніків не вистачає, mm-hmm. то смішно було, я бачив фотографії, коли стоїть цей будинок з внутрішнім сканером, а в нього неможливо заїхати. Так побудували, так, щоб в нього не можна було заїхати. Ну, щоб, звісно, всі ці автоматизації, вона б'є по кошельку цього митника, mm-hmm. тому що інакше він не зможе взяти якийсь хабар. І що цікаво, ці сканери працюють таким чином, що результат цієї роботи, тобто цей скан, що знаходиться всередині автомобіля, який перевозить товар, автоматично потрапляє до Києва в центральне сховище, щоб не можна було затерти. На місці не можна порішати. Так, саме так. І в центрі тут, не знаю, можливо, можна порішати в центрі, але це буде як мінімум складніше і дорожче. Тому тут вже це все архівується, і якщо раптом когось пропустили з якимось товарами, які треба було проконтролювати, але вони не були проконтрольовані, значить митники будуть відповідати, чому трошки їх
Так, штрафи і так далі. Тобто держава йде через те, що посилюється контроль, автоматизація, ризики і так далі, щоб зменшити таку можливість митника самому вирішувати. Наживатися. Ну, і зрештою наживатися. І брати якісь хабарі, хто хоче завести контрабанду. За закриті очі. І, добре, Тарасе, дуже дякую, що ви до нас завітали. На котячих шкурках розібралися з тим, що відбувається у нас на митниці. Знаєте, від простого, точніше, від до конкретного до загального, так би мовити. Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ», був у нас в ефірі. Дякуємо вам. Дякую вам. А ми робимо коротеньку паузу, після чого повертаємося. Будьте з нами на каналі «Київ».